перша глава антикорупційного бюро України, громадське об'єднання. Добрий день. Розкажіть ситуацію, ми вже заблудились по цьому лісу. Значить, яка ситуація? Поступила нам інформація про те, що йде незаконна добича піска, снаряди. Эта информация нам поступила еще 2 месяца назад. Значит, наши сотрудники сюда выезжали, хозяин вызвал в Киев, при встрече сказал, что он с покрышками и так далее, после чего мы хотели сделать отработку, произошла ситуация, что выборы президента и так далее, он все это закрыл. На сегодняшний день уже появился новый объект, тут объект абсолютно уже чистый стоит, по всей вероятности под труба заделается. Здесь... Это там, где нас, наверное, чекали. Да, там, где техника, все, там сейчас они все отстойники. А на сегодняшний день вот это происходит, причем, когда вызвали хозяина, вот, человек начал угрожать, сказал, сейчас я приеду вас опечатать и так далее. Вот такая ситуация. Работники представились, они находятся без документов, он им пообещал испытательный срок. Вот, и люди все приезжие, не местные, в каких условиях содержатся, неизвестно. Машина вот груженная, то есть мы приехали, вся техника работала. Видеофиксация. Видео, да, два телеканала, конечно, мы все это представим. Вот, ну и можете пройти посмотреть. Да. Сразу пошли первые нарушения какие. Вот, идет четкая добыча песка, уголовная статья. Рабочие поразбегались, да? Рабочие все на месте, просто он им дал команду, чтобы они технику перевозили, поэтому мы там заблокировали, они уже половину техники оттуда вывезли. Вот, поэтому все здесь. На вопрос водителя с грузом показать тоже документы, ответил, что он на весовой получает документы. Пофотографируй, пожалуйста, полностью всю ситуацию. Мне... Кого опитувати як представника і. Звісно, да, можна мені вас, да? Заступника, да, без проблем. Олег Борисович, ви, мабуть, дайте пояснення. Надо все равно туда будет возвращаться, потому что они отсюда все сняли, сколько осталось тут машины. Сейчас мы все по справу сидим. Подъехать его на базу и уже там опрашивать. Мы считаем, что технику надо, чтобы вы отпечатали. Хозяин обещается приехать сюда, но пока не так. Правильно, полностью все называется. РЭО антикорупційний бюро України. РЭО Кінцівська громадська організація.
хотя бы, щоб були свідки і очевидці того происшествия, яке тут відбувається, що дійсно воно, ну, щоб підтверджалось не тільки на відео, а, наприклад, і на бумагі виложено. Щоб ви дійсно бачили на власні очі, як воно відбувається, щоб дійсно видобували, земснаряд робив, машина грузилась. Повідомлення, що це було в Москві. Два місяці назад ми виїжджали на Кубазу, щоб вона туди приїхала, а там полегла слідом піска краса. Після нашої розмови з директором прохання предоставити відповідні документи, дозвільні на видобуток піску. Хазяїн сказав, що воно все нормально працює з органами місцевими МВС. Також на той час власна людина приїхала взяти кусочок. Після повідомлення два місяці тому ви виїжджали, да, сюди? Так, да, ми виїхали сюди. На власні очі так само на телекамери це все фіксувалося. Який транспорт виїжджав звідти, як вивозився пісок. То є відповідні відеозаписи. Сьогодні вони, до речі, попадуть на телеканали. Завтра планується прес-конференція та дані. Давайте передам в Київ. Да, да, давайте в Київ. Короче, платим на Київ, тут нам сказали. Ми назвали на Київ, що не подати. Що це все можна не дотужу до справи тут і зараз. Наскільки ми знаємо, це уголовна стаття. Там в зависимості від нанесення збитків. Ну, збитки сухі. Ну так. Да. Вони вже визначаються. Ти готовий курси повідомляли, так? Ну як, мені не то, що повідомляли, а колеги з області мені дзвонили і казали, що можливі потреби.
обработки и все остальное. И не только по песку, а по всему. Залки, залки, после залки. Скажіть, як буде справа з технікою зараз? Це треба все чого, треба буде спросити, яким образом будемо ми проводити. То не оглядом вирішу, що зараз будемо кооперуватися. Ну, по-перше, я думаю, у вас є дані на власне на цьому підприємстві? Я, якщо чесно, я вже забудуся. Я навіть не знаю, як сьогодні. Ну, я думаю, що потрібно буде під'їхати туди на базу, все ж таки зараз там наші люди блокують, щоб звідти ніхто не прохав, так як вони звідси починають проводити, пропадати. Вияснити дані на власника, все ж таки викупити власника. Тобто я вам можу надати номер телефону. Є номер телефону, да, у вас? Да, він, до речі, написано на транспорті. І в якості рекламки. Ви зв'яжетесь з ним, представитесь, я думаю, що він тоді нам ваші вимоги все ж таки зізволить приїхати сюди і пред'явити свою документи. Можете телефон приїхати, я зразу його сюди пишу. У мене телефон, да, будь ласка. Він прошлий раз не приїжджав теж, так? Ні, він прошлий раз не приїхав сюди на місце, він зустрівся з нами при в'їзді в Київ. Показати документи він відмовився, так? Він відмовився, так, показати документи. Ми його попередили, після того він заблокував вивозку піску, але все ж таки він її вивіз. Ті гори, які ми приїжджали первоначально, їх вже немає. Тобто там, звичайно, зараз база для тих. А коли поступово зараз зазначено від місцевих жителів, що все ж таки продовжується те саме, що було, ми виїхали сьогодні знову. Але вже кажу, на цей раз ми вже викидаємо інформацію на телебачення, пишемо звернення на прокуратуру і так далі. Повідомлення сьогодні вранці, да, надійшло? Повторно, да. Тобто поступив дзвіночок не сьогодні вранці, а вчора. Поступив дзвіночок вечором, да. Від місцевих жителів. Ми виїхали сюди. У вас є якийсь механізм забирати звідси техніку, вивозити? Так, будучи. Ну, машини є машини. Зараз будемо дзвонити, будемо вияснити. Ну, я так розумію, що тут потрібні якісь тягачі, там в них є платформа для цих ескалаторів. І однозначно все треба конфісковувати, тому що перед вашим приїздом вони вже почали забирати машини. Тобто їх повідомили, що ви все-таки їдете сюди. І вони почали вивозити звідти техніку. Зараз ми заблокували. Як більшу частину техніки вона залишилась. Ми що мені треба опечатувати. Зараз водитель машини, то кому? Зараз будете поїхати. Це водитель приїхав купити пісочок.
заехали, вот так и напишите, что вы приехали сюда. Закуплять приехали. Ну я заехал, знаете, дружают, не дружают. Ну вот, будете давать пояснення, что вы тут вообще делаете. Я, например, сюда даже дороги не знал, як сюди заїхати. Ні, це тут. Якщо ви знали, то ви знаєте, що тут відбувається, правильно? Тут дорога на карті. Час ви десь приїхали сюди? А? Який час ви сюди приїхали? Пів дев'ятий ранку. По дорозі ми їхали на зустріч, дещо вже 4 машини списали. Звідси тихенько змився. Там на базі. А ми всі звідси тихенько встали і пішли. Ми теж. Теж звідси вони розвернулися і теж пішли. Вони чітко отримали команду вигнати звідти якнайбільше техніки. І поки ми зрозуміли цю ситуацію, то пару машин звідти виїхали. А далі заблокували, тобто вони всі там знаходяться. Зараз ми повернемося після цього туди, знайдемо водителя, і ви його допитаєте решту, з'ясуєте, що це за бізнесмен. Що ж прошу? Що ви не казалися? Що? Так, я зараз... Дуже зайнятий, я не можу говорити.
які на дому перші вимозі свідчили. Встановити власника, який вчиняє незаконні дні, та прибігти до даної особи до відповідальності. Статью зараз покажу. Так. Статью вказує причину. Так, це ж пояснює статтю. Статтю там. Прошу. Ну, то все рівно слідчий має вказати статтю. Та я ж не слідчий, як ви. Слідчий, що туди його... Так. А я запис такий всі. Тут пишіть от самий текст, з моїх слів записано вірно. Вірно. І мною прочитано. Машину поставити. Підпис, ініціали, фамілія і число. Тут сьогодні яке число? 03.07.2014. Так, на цій стороні. Самим текстом, да, підпис просто. І стаття 63. Конституція, те, що вони давали пояснення. Слідчий все ж таки, хай пропише статтю. Тут же ж воно не визначається. Пояснення. Визначається, прикваліф... там є стаття, незаконний видобуток. Ні, я маю в виду не в тому смислі, не по події, а в поясненні. Первоначально. Повносить, але вже єдиний державний реєстр. Добре, давайте посвідчення. Зберемо. Добре, один чоловік сидить, я так розумію, має якесь відношення до самої фірми. Можливо, це офіційно на роботі.